Вітаю вас на каналі оглядів телепередач «Телеклуб Оксани». Ви мені напишіть, за кого ви вболівали, а я вам розкажу справжню таємницю в кінці цього відео. Чи залишились разом Алекс і Катерина? І зараз до вашої уваги огляд пост-шоу проєкту «Холостяк». Раніше він називався «Як вийти заміж», але тепер просто «Життя після проєкту». І в зв'язку з нещодавними подіями і студія змінилася, стала вона інакшою. І експерти стали скудніші. Ведучий Григорій Решетнік, Світлана Арефнія, як і у минулому сезоні, а також додався друг холостяка Слава Дьомін. А також серед експертів сидить Даша, учасниця 10-го сезону з Максимом Михайлюком. І все. І ясно, що в життя після проєкту, в життя всіх після проєкту вірвалася одна й та сама подія. І кожен на неї відреагував по-своєму. Юлії Кавчук подзвонив колишній хлопець, якому вона не повірила, вона спала. У Марини ноги відняло. Від страху, завмирання таке виникло. Через тиждень війни, коли Олександра зрозуміла, що це так швидко не закінчиться, вона вирішила тікати, втекла вона в США і зараз сидить з Мариною. На Гаваях. Аміна теж втекла в Британії. Тільки Аліна допомагає ЗСУ і нужденним. Звичайно, дівчата-біженки кажуть, що вони ходять на мітинги, всіляко допомагають. Ну, легко допомагати, коли ти не під ракетами. Юля сидить в Україні без світла, але вийшла на зв'язок, а її тато пішов в ЗСУ. Волонтерить і на всі руки майстер Ліза. Не повернулася на батьківщину Імар. Вікторія Варлей, чому її постійно називає Марина? Але її долю я вам розкажу пізніше, в неї дуже цікаво все склало. З початком повномасштабного вторгнення Саша Погорєлова поїхала з родиною на Західну Україну, і її батько не витримав. Проживши місяць там, все-таки вирішив піти в ЗСУ. Ну, як бачимо, в Україні лишаються ті дівчата, чиї чоловіки захищають батьківщину. Першою була розмова з Юлією Кавчук. Вона таки зустріла своє кохання, але досить нещодавно, 2 тижні тому. Вона так само живе в Дубаях, як її там, де її і залишили, так би мовити. Говорили про її самооцінку, невпевненість. Її партнер дійсно футболіст. Бразильський. І оскільки у нас у кожного одні ті самі теми в голові, то розглядали проєкт «Холостяк» з точки зору правління. Як дівчата господині дому правили. Одна була аристократкою, це про Віку Варлей, яка всіх піднімала в цій ролі, всіх робила аристократами. В Аліни була монархія, в Олександри була тиранія. І живою гостею першою прийшла Аліна, так сказати, гостею вживу. Вона розказала про досвід дитячого булінгу, як вона з ним справилася, залюблювала своїх ворогів. І так по життю вона тепер себе веде, всіх залюблює. Їй запропонували тест, і вона дійсно сподобалась Дьоміну. Уже перестали знімати, а він сказав, що вона мені сподобалась. І у нас буде пост-шоу про стосунки після пост-шоу. Це такий жарт. А тепер про Варлей. Вона так і не повернулася до України. Живе з Петром, з росіянином, але він багато років живе в Нью-Йорку. Ну-ну. Він зробив їй пропозицію. І поки Віка сиділа в США, її мама евакуювалася в Польщу. Віка їй писала щасливого листа, що вона виходить заміж. І в мене якось від Вікиного щастя якийсь неприємний осадок. Так багато зірок виїхало. Що ви взагалі відчуваєте до біженців? Чи є таке відчуття, типу, а, виїхав зрадник? Чи нема? Напишіть в коментарях. Чи, може, ви є біженцем? Як ви себе почуваєте? Також в цьому пост-шоу було багато спогадів. Я б навіть сказала, занадто багато спогадів про те, що відбувалось на проєкті. Я ще не забула, що відбувалось на проєкті, та ще і в останньому випуску було багато цих флешбеків. Ну, Віці підказали, що в неї занадто демонстративний тип королеви, що якби вона була впевнена собі, то їй не треба було б так це все демонструвати. І вітаємо її, що вона вийшла заміж.
Дівчат чередували одна онлайн, одна вживу. І після онлайн Вікторії Варлі вживу прийшла Погорєлова, яка на початок, на жаль, цих трагічних подій була в Гостомелі за 500 метрів до аеропорту і виїжджала з-під обстрілів. Навіть організувала бізнес потім на Західній Україні, але залишилась в Україні. А найголовнішу відповідь, чи залишились разом Алекс і Катя, я вам розкажу у наступному відео, у другій частині огляду.